Зараз гучні заяви «Слуги народу» Веніславського про космічні сили та перехоплювачі орішників викликають дедалі більше запитань. Вони нагадують історію з українською вакциною від COVID-19. На яку Давай ти задаш питання, а я тобі відповім. Просто я задаю таке питання, бо я збираюсь підтверджувати те, що я ж обізнаний. Супер, я тому і запитую. Бо ти так вже подаєш, що хто-то буде підтверджувати, то і... Я підтверджую, що історія дійсно нагадує. Романе, дивись, у нас тут діалог, я тому кажу, я ж не перебивав. Є історія з вакциною COVID-19, від COVID-19. Зеленський 4 каналам це розповідав в ефірі, яка вона класна, скільки все зробили, все, от. Це був 20-й рік. Зараз хочу нагадати 26-й. Вакцини немає, гроші витрачені. І ніхто не побачив ані вакцину, ані звіту за ті гроші. У України є можливість створити оцей перехоплювач орішників, чи це чергова схема? Бо нагадує відверто, я тобі скажу, от щось таке. Бо коли я це почув, я скажу відверто, в мене відчуття схеми. Я тому й тебе запитую, як людина, яка знаходиться в профільному комітеті. Підтвердь або спростуй. Дивись, на рахунок того, там, чи потрібно нам робити перехоплювачі... Нам все потрібно. Можемо, звичайно, потрібно. Де вони можуть перехоплюватись, де найбільш уразливий момент, це, звичайно, в космосі, коли вони виходять на пік своєї, виходу для того, щоб заходити на на пік балістичної траєкторії. Питання, і це типу все теорія, яку ми говоримо там. І Федір у нас в комітеті, він займається космічними питаннями, він був ініціатором закону про космічні сили, і доволі багато речей, зв'язаних з ракетною програмою, він щось робить сам, щось допомагає. Стосовно пусків ракет, ми знаємо і в світі, і у нас, скажімо так, були випробування і напрацювання, коли деякі ракети, коли в нас немає можливості їх запускати з стартових майданчиків, до прикладу, наземних, а ми ж розуміємо, що коли ракета йде на балістичну траєкторію, найбільше вона витрачає палива, це на старт і там на вихід в таких тісних слоях атмосфери. Так от, один із варіантів, це коли ракета поміщається, і я скажу, що ми це випробували, я бачив відео цього, коли ракета поміщається внутрі транспортного літака, і звідти вона потім витягується, стартує, і вже там, наскільки літак підніме, по факту ми економимо оце відстань від землі, там 8-10 тисяч кілометрів, оскільки в нас там немає цих пускових. І цей стартинг цілком можливий, і я знаю, що деякі іспити проводились, тому я думаю, що це той напрямок, в якому потрібно стартувати. Те ж саме Росія робить на своїх Міг-31 з ракетами, та тебе з голови випало, які носять під фюзеляжем ракети гіперзвукові свої. Я думаю, всі знають, я з голови випало, буває таке. Про Орешник кажеш? Ні, не Орешник, які під Міг-31. Кінжал, бачиш, з голови випало. Те ж самий принцип використовується, тільки не всередині фюзеляжа транспорту, а тут взагалі за рахунок швидкості вони під фюзеляжем, і вони так само скорочують оцю, скажімо, відстань і задають її швидкості. Тому це цілком реальні речі, які треба розвивати, і я вважаю, що він правильно каже в тому, що це потрібно розвивати, тому що він в цій темі працює. Я тут не хочу казати, що там є щось космічне, чи він не правий, він доволі обізнаний цими історіями, і для мене це також було диво, коли я бачив, коли мені спочатку керівник Павлоградського хімічного заводу ще до війни показував це на схемах, як летить літак, з нього витягується ракета, і потім вона стартує і там вже уходить на балістичну траєкторію. А тут, наскільки я знаю, вже були випробування щодо того, щоб як мінімум витаскувати цю ракету і задавати її там напрямок траєкторії. Тому немає нічого космічного, правильний напрямок. Я думаю, нам, як країні, яка колись була передовою в космічних технологіях, потрібно як мінімум хоча б повернутися до того, що в нас було, не говорячи вже йти вперед, коли деякі країни вже там навколо місяця літають. Тому потрібно рухатись. Це не
це космос, ну не космос той, про який ми подумали. Да, тому так. Ну, давай подивимось. Мене хвилює в цій історії, ти ж бачиш, я на чому акцентую увагу. Вакцину проти ковіду створили багато хто у світі. Але от дуже цікава історія. В Україні оголосили, президент оголосив, розповів, але цю вакцину ніхто не бачив, а гроші на неї виділили. Я б дуже не хотів, щоб знову виділили гроші, а потім сказали, ну не змогла. Як історія з... Я як мінімум бачив, може я зараз скажу, я як мінімум бачив відео, коли зараз вже в цей час ракета ця з парашутом витягувалась з фюзеляжа і, скажімо так, це такі випробування були. І мені отак показали, якби це не, скажімо так, це іде, ну, це правда. Якби, тому тут я проти Федора не стартував, бо він знає, що каже. Ну, враховуючи, як у нас запустили супутник, той самий, пам'ятаєш історію? Ну, то ж ти пам'ятаєш, що супутник це окрема історія. Речі займалися люди. Вони готові, ми про це всі говорили. Дивись, це не говорить про те, що ми завтра це зробимо, але це говорить про те, що потрібно в цьому напрямку 100% працювати і не потрібно... Ось, знаєш, дуже часто, що буває, коли приходять якась там молодь або якась там нова команда, або ще каже, от все, що було, це неправильно, зараз ми все нове принесемо і все буде працювати. А те, що там десятками років, там по 50 років напрацьовувалось, то вже старе. А реально всі технології, все працює на тому, що було ще у нас на Южмаша напрацьовано. Да, можливо, самі, скажімо так, якісь там плати, вже нема ламп, да, замість них виконують і інші девайси ці ролі, але сам принцип він залишився, подолання, скажімо так, атмосфери, слоїв атмосфери, запуску ракет там і всього іншого. Тому потрібно працювати паралельно і нове створювати, і не забувати те, що працююче. Уважно спостерігаємо, слідкуємо. Ще раз кажу, головне, щоб це не стало схемою. Бо таких історій у нас вистачає дуже багато. І на війні, на жаль, ну це вже перманентна ситуація. Але дивись, у нас же є інше. На початку війни нас всі казали, де наші ракети? Всі шукали. Тут почалась зараз така ера ракетобудівництва. На початку квітня в оборонно-промислових колах обговорювали ймовірне замороження взагалі ракетної програми «Сапсан». Йдеться про зупинку розгортання масового виробництва нової балістичної ракети, при цьому ще у червні 25-го року про ракету, як народжену війною, казав навіть президент. Тоді ж президент Володимир Зеленський заявив, що триває робота над запуском «Сапсана» у серію. У грудні 25-го року він же підтвердив бойове застосування цих ракет. Зараз про «Сапсан» ані пар з вуст. І це мовчання, до речі, співпало з інформацією з тим, що у Фаєрпойнта теж є є балістика, вибач. Після появи Фаєрпойнт в інформаційному просторі з інформацією про власну балістику вже ні про «Сапсан», ні про «Нептун», ні про «Паляницю», ні про «Січ», взагалі теж крилата ракета, ніхто нічого не каже. До речі, про «Паляницю» президент казав в серпні 24-го року, а зараз знов нічого не чутно. Це збіг обставин, чи за рахунок держави створюється приватна компанія, яка акумулює всі виробництва в собі, наприклад, і «Сапсана», і ще щось. Чи це просто дійсно збіг обставин? І що «Сапсана»? Я зараз спробую все так розкласти по частинам, розглядав це питання. Тому що це складне питання. Ну, по-перше, коли ми говоримо про ракети, я хочу відразу сказати, що у нас є вже одне напрацювання, це ракети «Нептун», яких у нас там 4 види, і вони далі модернізуються, і це вже наше надбання, яке в нас буде, скажімо так, нашою візитною візитівкою. Єдине, в чому проблема зараз, що ми їх не масштабуємо, це ще раз кошти. Ми вийшли на серійне виробництво, вони показали свою ефективність, але ще раз, це крилаті ракети. А ти зараз говориш про балістичні ракети. Да? В чому різниця для наших глядачів, що крилата ракета – це як літак, вона летить, там огинає складки місцевості, летить там на низьких, на вищій висоті, да? І заходить вже на ціль над землею, як літак.
І, звісно, як літак, там швидкості невеликі, там до 900 км на годину, і її легше збити. По факту вона для комплексу ПВО виглядає так само, як звичайний літак, а це є досить досяжна ціль. Тому це відкладаємо в сторону, ефективні ракети, да, з можливості їх збивати. Далі та сама крилата ракета «Паляниця», про яку ти сказав, вона є, я був нещодавно на виробництві, вона робиться, її використовують. Є деякі там нюанси, постійно дороблюються, де щось, не буду казати по чому, але вона є і вона, ця ракета є. Використовується. Які ти там ще казав, ракети Барс, Барс теж ракета є, працює. Ну, це не ракета, це ракетка, я би їй сказав, тому що ну, ракети це щось серйозніше, це, до прикладу, там більше 150 кілограмів бойова частина, це вже ракети. Все, що Сапсан менше, і Паляниця. про «Паляницю» я сказав, що вона є. Вона працює, держава її робить. Далі говоримо окремо про Сапсан. Балістика – це інша зовсім принцип роботи. Це ракета, яка стартує там з землі, да, як наш Сапсан вилітає на висоту десь приблизно 70 кілометрів, і потім під своєю вагою там з неймовірною швидкістю несеться вниз, тому і проблема її збити, тому що швидкість дуже велика. В чому різниця між Сапсаном, наприклад, і там балістичною ракетою FP-7, якщо я не помиляюсь, я поясню далі. Так от, ця ракета, вона почала розробляти ще в 2012 році, потім вона була названа «Гром», у нас не було їх коштів, її назвали «Гром» і робили її «Грім» для Арабських Еміратів. І вона була там таким за скороченою дальністю 280 кілометрів, тому що це експортний варіант, який нам дозволявся робити максимум. Ну, назва гарна, «Грім» згоден, да? Потім вже ж, коли почалося... Якщо і врахувати, що у когось позивний такий, да, то так, непогано. Тому я дуже скромно сказав Роман Костенко. Да, я слідкую за цією ракетою, за її роботою. Вона вже, скажімо так, підійшла до, скажімо так, до завершення фази своїх іспитів, були позитивні пуски, далі йде наладка, тому я вважаю, що це хороша ракета, яка там в перспективі найближчий час має стати на озброєння, виконувати завдання. Там зараз іде питання підбору бойової частини, чи це буде і фугасна бойова частина, це буде, а вже є і осколкова бойова частина, це буде і касетна бойова частина, теж досить важливо. Але звичайно, це та ракета, яка має бути. Це класична аеробалістична ракета, яка має стояти на озброєнні і яка має бойову частину 400, якщо не помиляюсь, 50 кілограмів. Це вже про щось. Це вже щось типу «Іскандер-М». Якщо ми говоримо там про інші ракети, наприклад, Firepoint, наскільки я знаю, там просто балістична ракета. Тут аеробалістична ракета. Що це означає? Коли, ну, по-перше, ще раз кажу, це класика. Класика, хоч вона й дорога, але це класика, з якої потім можна стартувати далі і робити інші ракети на 500, на 1000, на 2000 кілометрів. Так от, що таке аеробалістика? Да? Якщо балістика просто летить, виходить там на якусь пікову точку вверх і потім під своєю вагою просто летить вниз, і як збиваються? Далі стоїть, наприклад, комплекс С-400, він вираховує траєкторію, наскільки, коли, в який час вона буде, до прикладу, в даній точці, пускає туди ракету, і балістика, ну, скажімо так, попадає в ракету, знищується. Наша ракета аеробалістична. Це означає, коли вона сходить уже з балістичної траєкторії, вона починає маневрувати, і її практично неможливо збити. Оце те саме, чому так важко збиваються російські «Іскандери М», тому що вони маневрують, а наша іще краще. Тому, ще раз, це історія, про яка буде там мати, ну, я не знаю, 90% влучання, можливо, і 100%. Оце важливо. Оце сучасні ракети, які дозволяють майже 100% знищувати цілі. Да, вони дорожчі, да, вони, скажімо так, складніші в виробництві, але в даний час
не мало мати просто звичайну балістичну ракету, тому що її буде може збивати звичайні комплекси ППО. Тому ще раз, цю ракету, яка в нас є Сапсан, там ходять слухи, що там хочуть її прибрати, не хочуть. Давайте подивимось, хай там міністерство заяви свої зробить, які в них плани. Але моя думка, що ця ракета 100% має бути, зняття її з виробництва або просто зупинення фінансування – це злочин для держави в цей момент. Вона має, ракета ця бути, і ми маємо її розвивати далі по дальності ураження, не дивлячись на те, що там нам кажуть, є якісь альтернативні, у нас там Firepoint або ще інші, це паралельні речі, які мають розвиватися. Такої ракети класичної, доведеної до кінця, у нас немає. Інше питання, що вона там коштує дорого, не буду казати, скільки зараз в даний час, але на то є причини. І я думаю, не буде секретом, якщо я їх скажу, що, наприклад, їх роблять державні підприємства. Сам розумієш, що таке державні підприємства часів Радянського Союзу. Старі підприємства, які мають великі накладні розходи, там пояснюючи, що таке накладні розходи, це, наприклад, підприємство, яке робить один виріб, а у нього там 1000 гектар землі, 1000 робітників, які не пов'язані з цим, там дуже великі цехи, там, або, наприклад, якісь на утриманні знаходяться, і робиться один виріб. І, звичайно, в цей виріб накладаються оці всі розходи, і вона, ця ракета, стає дорогою. Так от, нема того, хто може прийняти державницьке рішення і вирішити це питання. Я би що зробив? Я би взяв цю ракету, або, скажімо так, не ракету, ми давно про це говорили, документацію з цієї ракети, і віддав би його якомусь приватнику, з якого були взяті зобов'язання, що він це, по-перше, нікуди не дасть, по-друге, він буде підконтрольний державі, по-третє, звичайно, йому треба дати гарантії, що держава їх буде купувати, і по-четверте, ну, скажімо так, мають бути правила їх виготовлення. І я тебе запевняю, що через деякий час ця ракета була поставлена на масове виробництво, доведена до кінця, і навіть я знаю, що є деякі компанії, які готові за свій рахунок, навіть не потребуючи державного фінансування, довести їх до, скажімо так, нормального бою. Тому, ще раз, в жодному разі ми не маємо відмовлятися, дуже багато коштів потрачено. По-друге, ще раз, це класична аеробалістична ракета, якої, можна на пальцях порахувати країни в світі, у яких вона є. Це і внутрішній потенціал для війни, потенціал для розроблення подальших зразків, і потенціал шалений, просто експортний в подальшому. І ще багато можна знайти питань. Тому ще раз, якісь там чутки ходять, що щось хочуть зупинити або припинити, але ще раз, це все на такий зараз чутки. Я не бачу здорового глузду, щоб це робити. І тому я думаю, що там міністр або ті, хто за це відповідають, чітко оцінять ситуацію і зрозуміють, що це паралельно. Firepoint хай робить, ніхто нічого не говорить, хай працюють і дай Бог їм поскоріше цю ракету довести до ума. А ця ракета має йти своїм шляхом, бо це, ще раз кажу, наша візитівка і для війни проти Російської Федерації, і для подальшого збільшення дальностей, і для зброї як стримування. І, можливо, ми колись якісь інші засоби будемо розробляти більш суттєві, яким потрібно будуть носії.